Енергійні, запальні та креативні. Ці юні танцюристи вже стали улюбленцями глядачів нашого телеканалу. Адже чимало концертів та гастролів фестивалю «Таврійська зірка» не обходилися без участі колективу сучасного танцю «Міра Баскай». Сьогодні ж зірки сцени вирішили записати черговий відеокліп, аби ще більше людей побачили їх таланти. Всі люди в моїй сім'ї – це люди наук. У мене вищі математики, біологи, а я рішила человек, который идти в творчество. Я пробовала много чего. Я пробовала рисовать, гимнастику, петь. Но, знаете, наверное, называется «душа лежит». И просто ты приходишь, и ты получаешь те эмоции, которые ты не получишь нигде, ни от каких подарков, ни от каких мероприятий. Ты просто приходишь и делаешь то, что ты любишь. И вот я занимаюсь танцами вот больше 10 лет. На самом деле. И это действительно то, что мне нравится, то, что меня вдохновляет, заряжает такими эмоциями, позитивом. Вот. Колективу «Міра Баскай» вже 8 років. Навчає хлопців та дівчат сучасним видам танцю, створювати свій власний стиль, талановитий хореограф Інна Мироненко. Тож не випадково, що для зйомок відеокліпу танцюристи підготувалися просто вражаюче. Наш коллектив принимает во множестве разных фестивалях участие, соревнованиях, конкурсах, но такого масштаба, как «Таврийская зирка», такого еще у нас не было. Это действительно очень большой классный проект, который, где дети могут себя реализовать не только в танцевальной сфере, либо петь, либо там играть на инструменте, но еще и могут снять видеоклип, где потом это может быть ротация на телевидении местного характера и на Ютубе. Для нас это же очень классно, да? Особенно для детей и подростков. Поэтому мы очень рады, что мы принимаем участие в таком мероприятии, в таком фестивале, и рады поделиться своим творчеством. Наразі організатори та члени журі фестивалю «Таврійська зірка» готуються до заключного туру. Обіцяють, буде весело, цікаво та, як завжди, креативно. Ми вже готуємося до найбільш очікуваного етапу – це гала-концерту. Тому діти, як завжди, талановиті, красиві. Якщо ви бажаєте стати зіркою телеекрану та аби ваш талант побачила вся країна, поспішайте подавати заявки на участь у телефестивалі «Таврійська зірка». Позитив, драйв та неперевершені відчуття перемоги і слави ми вам обіцяємо.